Але не тільки Білгородщиною єдиною. Я трішки додам інформації, тому що з'являється вона ще і про інші території, не тільки про Білгородщину, але і про Брянську область. Там теж ввели в дію план Едельвейс для силовиків. Російські змі про це повідомляють. Російська гвардія, Розгвардія посилюються у сівському, суземському, трубчевському та Климівському районах регіону. Раніше аналогічний план ввели на Білгородщині цікаво, що коли три місяці тому 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді почесне немінування Едельвейс присвоїв Зеленський, то Путін назвав це проявом неонацизму. Едельвейс, натомість, от, бачимо, план називають одразу вже в двох регіонах. Так російські силовики. Ну а що відбувається, так паралельно, так би мовити, це у дядьково в Брянській області. Власне, там горить склад одного із заводів. Так пишуть. Російські ЗМІ, тобто зовсім неспокійно у російському прикордонні поблизу із а, українськими територіями, не тільки Білгородщина, а ще і Брянщина. Наскільки м, великий потенціал, так би мовити, у того, що відбувається, пане Павло.